Цікава світова демократія. Спостерігаю я за тим, як Європа реагує на події в Грузії. Там, напевно, ви чули, намагаються прийняти закон про іноагентів. Я хочу з ним ознайомитись з цим законом, але хочу поки що прокоментувати реакцію Європи. Європа, побачивши, що закон не приймається і людей розганяють, які там намагаються бунтувати, одразу почали погрожувати. Ми Грузію викреслимо, ми не візьмемо, ми не то, ми не сьо. Знаєте, мені здається, що Євросоюз скоро дійде до такої межі, коли держави зрозуміють, що там їм робити нічого. І їм потрібно шукати свої шляхи, відповідно до своєї ментальності, до своєї культури, до своєї нації. Тому що занадто багато доводиться віддавати, щоб стати членом Європейського Союзу. Тим паче, що це, мені здається, задача без вирішення. В неї немає розв'язку. Вона якась безкінечна. Безкінечні завдання домашні, згадайте, до війни. Безкінечні завдання. Безкінечні. І мені здається, що Україні також варто було б переглянути питання того, а куди ми йдемо, чому ми йдемо, і наскільки і що принесе нам оце безкінечне стукання в двері, а це Володимир Олександрович казав, ми шукаємо двері, а вони, напевно, відсутні. Пам'ятаєте, була така теза про НАТО, коли він казав, що нам кажуть, що двері в НАТО відкриті, але ми не можемо їх знайти. От мені здається, що ось таке відношення Європейського Союзу до країн, які не є членами ЄС, вона дуже красномовна. Демократії немає, то все обман.